Щедрий врожай наркотиків днями виявили правоохоронці у жителя Слов'янського району. Плантацію підозрюваний організував на власному подвір'ї. Поліцейським фігурант розповів, що виготовляв і вживав гашиш виключно в лікувальних цілях. Сотрудники Славянской полиции получили информацию о том, что 56-летний житель Сирочеркасска дома выращивает коноплю и хранит наркотические вещества. В ходе проведения санкционированного обыска у плантатора по месту жительства было обнаружено о том, что во дворе дома возле кухни просто 30 кустов конопли и в огороде 130. В общей сложности сотрудниками полиции было изъято 171. Крім того, під час огляду помешкання підозрюваного поліцейські виявили 51 кульку екстракту, так званого гашишу, отриманого в результаті ретельної обробки полку «Конопель». Наркотик був акуратно розфасований у поліетилен. Дане вещество направлено на исследование проведения экспертизы. В ходе проведения осмотра жилища было обнаружено последнее журнал иностранного производства «Как выращивать коноплю» и баночки для сбора пыли с конопли. При изучении личности подозреваемого было установлено, что он ранее судим за незаконний оборот наркотичних веществ. Отже, маючи за плечима строк за зберігання наркотичних речовин, чоловік швидко зрозумів, що кримінальної відповідальності йому знову не уникнути. Фігурант почав розповідати правоохоронцям, що гашиш використовував у якості народного засобу. Заварював цей екстракт із чаєм для лікування туберкульозу. Останньому, після проведення експертизи, проведення досудебного розслідування, грозить лишення свободи від 3 до 7 років. Наразі з даним фактом відкрите кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 1 статті 310. Посів або вирощування снотворного маку чи конопель Кримінального кодексу України. Проте за результатами проведення відповідних експертиз буде відкрите кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.